Браконьєри на Кінбурзькій косі намагались вивезти кілька десятків кілограм виловленої креветки. Завдали збитків державі понад 117 тисяч гривень. Інформацію про незаконний вилов креветки отримали завдяки дзвінку на гарячу лінію Держрибагентства. В тому, що відбувається масовий незаконний вилов. Порядка 50-60 бригад працюють на берегу Чорного моря. Ніколаївський рибоохоронний патруль має зону контролю 100 метрів від уреза води. Тобто наші співробітники були в 100-метровій зоні від води. Затримали трьох порушників – з Васильівки та Геройського. В кожного з них було більше 30 тисяч креветок. Крім цього, виявили 65 ставрид. І це під час нерестової заборони. Ятері вилучили. Їх довжина близько 20 метрів. Прицепом перевозили свої орудия лови виловлену рибу. Легковий транспорт у них був. Вони в 100-метровій зоні загрузили даний вид і средства лова і намагалися вивезти себе додому, судя по всьому. Однією з особливостей рейду стало те, що у такий вранішній час поруч з'явився заступник директора Національного природного парку Білобережжя Святослава Віктор Мусієнко. Дуже дивився, що ми там знаходимося, собственно говоря. Ну, мовчки походив і розвернувся і уїхав. От така от історія. При тому, при всьому, що, ісходячи з того, що нам не відказали в сумісних діях, ну, непонятне присутствие такое і така реакція на наші дії, собственно говоря. Начальник управління зазначив, що керівництво парку нещодавно відмовило їм у співпраці щодо боротьби з порушеннями у сфері охорони та використання природних ресурсів. У Миколаївському держагентстві рибного господарства сподіваються на подальшу небайдужість громади у боротьбі з браконьєрством. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.